В ефірі студія «Репортер». Вітаю в студії Тетяну Васильівну Кузнєцову, професора, декана факультету журналістики Національного університету «Одеська юридична академія», також організатора та засновника міжнародного фестивалю соціальної реклами «Інший погляд», а також главу оргкомітету Марію Лепетуху, яка теж приймає участь активно в проєкті соціальної реклами «Інший погляд». Вітаю вас. Шановна Тетяна Васильівна, ми, ваші студенти факультету журналістики, щороку маємо унікальну можливість бути учасниками або ж волонтерами міжнародного фестивалю соціальної реклами «Інший погляд». В цьому році вже розпочато 10-й ювілейний фестиваль. Сьогодні хотілося б говорити про фестиваль у ракурсі вашої цитати «Журналістика – це не про тексти, журналістика – це про людей». «Інший погляд» – яскравий приклад цього. Тетяна Васильівна, що дає фестиваль «Інший погляд» усім його учасникам і суспільству взагалі? Таке глобальне питання. Дякую за питання. Мене також завжди цікавило фестиваль «Інший погляд». Я вже неодноразово говорила в інших ефірах, що ми його задумали як разову акцію, разовий фестиваль, щоб переконатися, що соціальна реклама – це щось важливе для сучасної молоді. Але 10 років пролетіло, як, я не знаю, якась мить, і те, що ми проводимо фестиваль вже 10-й раз, очевидно, говорить про те, що студентству це цікаво. Якщо студенти подають і по закінченню кожного фестивалю запитують, а коли буде наступний, очевидно, фестиваль щось дає студентству, і кожного року до нас долучається все більше молоді. Що дає студентству фестиваль? Очевидно, варто прийти подивитися на заходи, які ми проводимо протягом 3 днів кожного року в рамках фестивалю. Мене тішить те, що до нас кожного року подаються насправді дуже важливі підняті проблеми в соціальних проєктах цих студентів-учасників фестивалю. Мене тішить те, коли дивлюся на очі студентства, які в ніч соціальної реклами. Цей захід ми проводимо кожного року, і це улюблений захід всіх учасників фестивалю, коли переглядаються подані до участі в конкурс їхні роботи. Мені завжди дуже приємно, коли піднімається важлива проблема, і ми бачимо таку величезну кількість небайдужих людей. Тобто фестиваль, мені здається, якраз і збирає навколо себе нашу креативну молодь, які хочуть донести до суспільства важливу інформацію, що існують такі проблеми, і ці проблеми треба вирішувати. Я розумію, що соціальна реклама – це не комерційна реклама, результат буде не зараз і навіть не завтра, але оскільки студентство піднімає ці проблеми, робить якісну рекламу, мені здається, що через кілька років ці цінності, які вони тиражують в своїх роликах, вони насправді починають використовуватися і, можливо, змінюють моделі поведінки багатьох людей. Тому саме «Інший погляд», на мій погляд, якраз і об'єднує, і це важливо, небайдужу креативну молодь, яка вже завтра насправді бере і буде керувати нашим суспільством, можливо, будуть працювати в будь-якій галузі, але вони виходять з цінностями, які варті уваги. І насправді це один із найкращих, мені здається, результатів нашого конкурсу. Дякую, Машо. Що для тебе значить «Інший погляд»? Яку участь брала ти у фестивалі, береш цьогоріч? Дякую за питання. Насправді я вдячна Тетяні Васильівні, в першу чергу, за минулий рік. Я мала можливість представляти студентський оргкомітет фестивалю «Інший погляд». І для мене «Інший погляд» насамперед – це емоції від того, як люди взагалі сприймають цей фестиваль, це емоції відносно соціальної реклами, коли всі захопленими очима переглядають ролики і потім дуже так всі радіють щиро переможцям цього фестивалю на врученні призів. І це знання, які отримують всі, в тому числі і ми, як організатори, від наших спікерів, які проводять тренінги, майстер-класи. Хто є волонтерами фестивалю, які допомагають в організації фестивалю? Волонтерами фестивалю є студенти, в тому числі ми кожного року беремо перший курс, які щойно прийшли, не встигли відвчитися ще місяць, але вони з захопленими очима допомагають завжди. А можна я, весь час. Це нові люди, але це студенти факультету журналістики. Ось такі креативні студенти факультету журналістики Одеської юракадемії.
Тетяно Васильівно, чи трансформується проєкт кожного року, можливо, за актуальністю проблем, чи у нього є формула константа, що робить його більш консервативним? Мені здається, інший погляд, який говорить ні, якоїсь консервації, да? Консервативності ні. Інший погляд і є, перейде навіть назва, сутність. Студенти по-різному дивляться на ті чи інші проблеми, на одні ті ж самі речі. Але те, що є постійним, що не змінюється, це часто підняті проблеми. На жаль, на величезний жаль, з першого фестивалю найпопулярніша проблема, яку піднімали студентство в своїх виготовлених роботах, це насильство в сім'ї. Це дискримінація, це проблема, з 13-го року почалась підніматися проблема війни і миру, це зрозуміло. І плюс, очевидно, екологічні проблеми. Тобто це ті проблеми, які насправді важливі, і студентство це піднімають. Дуже багато проблем не бути байдужими. Дуже багато роликів присвячені щастю. Зробити те, щоб людина цінувала кожну хвилину життя. І мені дуже приємно, що студенти саме піднімають цю проблему. Щоб життя не було буденним, сірим. Потім піднімають проблеми щодо сліпих людей, щодо людей, допомоги людям похилого віку. Тобто студенти, насправді, здавалось би, піднімають соціальні проблеми, які нас оточують, але ми часто про це забуваємо, не звертаємо уваги. Але вони весь час нагадують. Подивись на цей світ. Є можливість допомогти. Навіть ти і не звертаєш на це увагу, але від твоєї участі ти можеш щось змінити. І тому саме оце, очевидно, константа фестивалю, що є насправді оці проблеми постійні. А цінності фестивалю, насправді, які тиражуються, це цінності вічні, порядності, доброти, чесності. Тому, очевидно, це є те, що постійне. Ми заговорили про проблематику робіт, ось їх креативність, нестандартність, глибоко торкається серця, багато робіт дійсно унікальних. Все ж таки, ось за 10 років є якісь роботи, які сподобались вам найбільше? Знаєте, цього року я ще раз хочу нагадати, що фестиваль ми будемо проводити 9-10 жовтня. Я запрошую всіх, кому цікаво, переглянути роботи, оскільки в ніч соціальної реклами цього року ми запланували, що ми зробимо перегляд найкращих робіт за 9 років попередніх і роботи цього року. Тому те, що запам'яталося на все життя для мене особисто, це все ж таки залишається фаворит. Це ролик, який був знятий школярем однієї із шкіл Сумської області, якраз підняв проблему, коли всі члени журі переглядали цей ролик, кожен з нас себе відчув сліпою людиною. Тобто цьому учаснику вдалося в своєму невеличкому ролику, який там за тривалістю був менше хвилини, показати чорний екран і записати звуки, і передати хвилину життя сліпої людини. І коли ми це переглядали, насправді особисто я була вражена, тому що я розумію, що сліпим треба допомагати, це страшно жити без зору. Але ця робота мене примусила це відчути. І очевидно, це, що торкнулося душі серця, якраз ця робота і була переможцем. Була вражена минулорічними роботами. Наприклад, у нас був учасник із Сум, 12-річний Михайло Грищенко, який цього року також подав на конкурс свої роботи. Але його документальний фільм про сонячну дитину, і цей фільм, треба не забувати, що зняв школяр, якому 12 років, як йому вдалося донести до глядачів, що всі діти залишаються дітьми. Вони такі ж самі, вони не відрізняються нічим, вони просто інші, вони по-іншому сприймають цей світ. І тому насправді цей фільм, він запав в душу, я його переглядала і показувала в багатьох різних аудиторіях, але весь час переглядаючи його, я все ж таки була вражена глибиною подачі цієї проблеми. Тому, очевидно, запам'ятається те, що торкається. Було багато таких робіт, я не можу зараз, мало ефірного часу, але я всіх запрошую до нас на ніч соціальної реклами, де якраз у нас буде можливість все це переглянути і поділитися емоціями. Ось соціальна реклама, яка народжується на іншому погляді, може змінити життя, змінити світ. Ви бачите шляхи поширення, популяризації соціальної реклами іншого погляду, які труднощі, можливо, виникають на шляху?
Ну, труднощі, які кожного року у нас з'являються при тиражуванні і розповсюдженні наших роликів в інформаційному просторі України. Я зверталася до багатьох партнерів, кінотеатри, різні канали, але, на жаль, нас підтримують лише наші канали, друзі. Тобто завжди працює людський фактор, тобто допомагають мені журналісти деяких каналів Одеси, журналісти з Києва, із Сумщини. Сьогодні я вела перемову з Вінницею, нас готовий показати Кам'янець-Подільськ. Але це особисті контакти. Якщо говорити відверто, щоб наші найкращі ролики, або я говорила настільки цікаво зовнішньої реклами, банери, дайте простір, я весь час кажу, дайте нам хоча б на тиждень декілька банерів в будь-якому місті, щоб ми показали ці роботи. І, на жаль, оці складнощі, труднощі, тому що впирається фінансові питання. Проплатіть нам цю рекламу, заплатіть нам за трансляцію цих роликів, хоча це дивно, це соціальний проєкт. Ми хочемо показати соціальну рекламу молоді. І тому це одна із таких перешкод, щоб дуже активно популяризувати цінності, які тиражують роботи наших студентів. Дійсно, соціальна реклама – це широкий спектр робіт. І які роботи переважають в цьому році? Це відео, аудіо чи друкована продукція? Ну, я хочу сказати так, у нас закінчився дедлайн подачі матеріалів. Уже ми зараз підготували для того, щоб оцінити роботи. Я хочу відразу сказати, що цього року ми підтверджуємо статус міжнародного фестивалю. Але, як завжди, серед всіх видів робіт, які нам подають, це і друкована реклама, так і зовнішня реклама, інтернет-реклама, реклама ручної роботи, у нас номінація навіть була. Це відео, реклама, радіореклама, завжди у нас переважає відео. І цього року у нас подано багато відеоробіт, це залишається фаворит. Тому, які там будуть відеороботи, ми зможемо лише це переглянути на ночі соціальної реклами, якість їх оціне фахове журі. Але я думаю, що і зовнішня реклама нас цього року мають вже подати, і вже у нас є підбірка дуже цікавих плакатів, і у нас цього року буде виставка плакатів на соціальну проблематику. Ми проанонсуємо, також запросимо фахівців, щоб вони могли виокремити, який же плакат переможець. Чи відомий вже склад журі, який буде на ювілейному фестивалі? Спікерів склад? Ми зараз якраз сьогодні буквально, я зустрічалася зі своїми колегами, і ми вже вели перемови і домовлялися, хто буде членом журі. Ну, якщо говорити, у нас різні номінації, у нас відео, радіо, друкована продукція, тому ми ставимо за мету, щоб членами журі були фахівці з кожної галузі. Ну, якщо говорити про відео, роботи, док, кіно і так далі, наш членом журі цього року також, як і минулого року, буде відомий кінорежисер, кіносценарист Валерій Вазнеч Балаян. Якщо говорити про радіорекламу, у нас член журі – це Денис Цикановський, всім відомий радійник. Якщо будемо говорити про інтернет-рекламу, у нас залучений Валерій Болган, головний редактор Ізбіркому. І ведемо перемови. Цього року наш фестиваль підтримав такий партнер – це ЄНСІ. Це європейська мережа, яка займається розвитком громадянської освіти дорослих із головним офісом в Німеччині, то ми будемо залучати як партнерів нашого фестивалю і фахівців цієї мережі ЄНСІ. Тому у нас будуть залучені фахівці із Вірменії, із Німеччини також, які будуть разом з нашими фахівцями з України оцінювати роботи наших учасників. Міжнародний фестиваль соціальної реклами, він є міжнародним, тому яка географія сьогодні, в цьому році? Мені дуже приємно, що 10-й фестиваль, і ми виходимо на такий новий рівень, оскільки кожного року назавжди збільшилась аудиторія, а точніше географія регіонів України. Да, у нас були завжди залучені і міжнародні організації до фестивалів, у нас були учасники з Німеччини, з Нідерландів, з Польщі, тобто статус міжнародного ми завжди підтримували. Цього року у нас, крім України, беруть участь учасники з Польщі, з Німеччини, з Вірменії, з Грузії, Туреччини, Азербайджану, Молдови, Білорусі. Надіслана одна робота з Астрахані, з Росії. І одна робота з Відня. Тобто у нас виходить десь приблизно географія до 10 країн-учасниць, і тому 10 років, 10 країн – це тільки зараз. Так я порахувала, мені здається, це гарно. Тобто ми набираємо нових обертів. Тому 10-річний фестиваль нас зустрічає 10 країн.
Так, це дійсно це дуже приємно. Да, приємно. Це зовнішнє, а от внутрішнє. Перегадую, що минулого року більшість учасників була з Києва, з Київської області. Цьогоріч щось змінилося? Можливо, одесити стали подавати свої роботи вже? Цього року у нас фаворит, це для мене навіть і не зрозуміло, чому саме Кривий Ріг. Звідти стільки подано робіт як від школярів, так і від студентства. Мені здається, це прийде ціла делегація, тому що у нас 6 років поспіль була величезна делегація, десь понад 20 студентства із Київського університету імені Гринченка. Цього року жодна робота з того навчального закладу не подана, але, можливо, вони вже до Одеси так звикли і завжди були нас переможцями. Тому цього року географія вона залишається дуже активною і обширною. І центральні регіони України, Київ, Харків, Суми, Кривий Ріг, Одеса, Кам'янець-Подільський, Дніпро, Херсон, Миколаївщина. Тобто у нас географія представлена цього року добре, крім Західного регіону. Тобто, як не дивно, Західний регіон, можливо, карантин. Так, став причиною, що насправді у нас ні Львів, ні Івано-Франківськ, ні Ужгород цього року не подали жодної роботи. Подивимось, можливо, ще щось надішлють, хоча дедлайн уже не настав. Чи беруть активну участь студенти факультету саме в участі в фестивалі? Як учасник. Як учасник. Я завжди думала, що Одеська юракадемія, наш факультет, будуть фаворитами серед учасників. Ні, вона у нас фаворити серед волонтерів. І завжди сьогодні навіть забігали до мене волонтери і говорили, ой, а ми вже будемо готувати і випічку на ніч соціальної реклами, будемо робити те, ми будемо організовувати, зустрічати спікерів, проводити екскурсії. Кажу, будь ласка, а ви роботу подали? І мені одна студентка сказала, Тетяна Васильовна, ну я ж волонтер. Я тоді все буду погано почувати, скажуть, своя, тому й перемогла. Є наші студенти з факультету журналістики, прізвища поки що вони не розшифровували, не дивилися, але те, що подано від факультету, вони є. Але хочу ще раз наголосити, що ми, і я як голова оргкомітету, я не знаю, чиї роботи ми переглядаємо. У нас всі роботи зафіксовані під номерами, да? Ми вибираємо переможця, а вже потім будемо розшифровувати, хто ж переміг. Тому роботи від студентства факультету журналістики і інших факультетів юридичної академії є 100%, але чиї персонально, я не знаю. Але вони не є фаворитами за кількістю поданих робіт на фестиваль. Цей рік дійсно складний для всіх, тому що зараз епідемія COVID-19. Як планується проведення цього фестивалю на відкритому повітрі чи в цехабі, як це ранілося раніше? Знаєте, насправді, чесно кажучи, з кожним днем дивлячись, яка відбувається ситуація взагалі в Україні з приводу захворювання COVID-19, я все ж таки планую, і ми сподіваємося, що ми проведемо його офлайн, тому що фестиваль, на мій погляд, в онлайн не буде оцього відчуття, да, щось справжнього, емоцій, оскільки це об'єднує. І тому в цій ситуації ми все ж таки приймаємо рішення, що ми фестиваль будемо проводити, але витримуючи соціальну дистанцію. Єдине, що я зараз мене турбує, що ніч соціальної реклами, яка збирає минулого року, було зібрано десь біля 150 учасників, які приділяли рекламу. Тобто у нас поки що немає жодної площадки, яка б допомогла помістити цю кількість людей, зберігаючи дистанцію. Тому ми зараз переглядаємо можливість, щоб провести цей захід на свіжому повітрі. І зараз я хотіла звернутися до всіх. Можливо, хтось хоче виступити партнером нашого фестивалю. Ми соціальний проект. На жаль, ніякі фінансові кампанії нас багаті не підтримують. У нас нема можливості щось зняти, заплатити кошти. І тому звертатись, можливо, хтось хоче підтримати активність і ініціативу нашої молоді. І було б непогано. Можливо, це був би Зелений театр. Або, можливо, це було б, взагалі, я мріяла провести ніч соціальної реклами біля моря. Тому що Одеса, все ж таки, я думаю, в жовтні погода буде нам сприятлива. Це було б чудово. Біля моря, перегляд робіт у компанії друзів, учасників фестивалю, за філіжанкою кави чи смачного чаю з тістечками, які випікати будуть наші студенти. Мені здається, це будуть неймовірні враження. Тому ми плануємо тренінги, майстер-класи. Ми будемо проводити на різних площадках. Ми будемо проводити частину в університеті юридичної академії. У нас буде виставка плакатів. Частину ми будемо проводити на творчих майданчиках
міських. Ну і плюс ми шукаємо сьогодні оцю саме цей майданчик для перегляду робіт соціальної реклами, щоб провести цей неймовірний ніч соціальної реклами в межах 10-го ювілейного фестивалю «Інший погляд», який, нагадую, що ніч соціальної реклами відбудеться 10 жовтня. І тому, як тільки в нас буде домовленість, ми відразу будемо анонсувати і запрошувати всіх бажаючих. Ми відкриті до перегляду, до співпраці, тому що інший погляд, він і є інший. Тому що він ставиться до проблем з відкритою душею і хоче їх всі вирішити. Дякую. І таке останнє питання. Після закінчення фестивалю на факультеті продовжується робота зі спікерами за певними темами? Я тішуся, що факультет журналістики Одеської юридичної академії – це той факультет, той майданчик, який залучає до співпраці спікерів з різних регіонів України. Сьогодні, наприклад, у нас була дуже приємна зустріч з представниками з місії ОБСЄ. І цього фестивалю у нас також така є родзиночка. Ми співпрацювали з журналістом-міжнародником, який працював в місії ОБСЄ Одеського регіону Андре Лорж. На жаль, цього року він помер, і ми цього року за допомогою його рідних був створений фонд, і цей фонд виділяє приз переможцю в межах фестивалю «Інший погляд» за соціальний проект, в якому піднята буде соціально важлива проблема. І, наприклад, те, що до нас приходять представники міжнародних організацій не тільки, щоб брати участь у фестивалі, а на інші проекти, інші зустрічі. Ми реалізуємо разом з Організацією Об'єднаних Націй ряд проєктів. І це дуже приємно, що якраз факультет журналістики і є тим майданчиком, який залучає до себе, мені здається, найкращих представників з різних організацій, не тільки українських, а й міжнародних. І наостанок, що ви можете побажати учасникам цього ювілейного 10-го фестивалю, міжнародного фестивалю соціальної реклами «Інший погляд»? Я хочу, по-перше, побажати всім здоров'я, тому що в цей непростий час насправді бути здоровим. І мене, до речі, цікаво, чи буде підняти ця проблема у нас на фестивалі. Хочу побажати їм зберегти саме своє бажання змінити світ на краще. Тому що місія фестивалю, ми говоримо, наш слоган – не будь байдужим, змінити світ на краще. І я б хотіла, щоб всі учасники, які беруть участь в нашому фестивалі, або які б хотіли долучитися, щоб завжди вони знали, що від кроку, від кожного кроку, саме кожна людина залежить наше майбутнє. Тільки вперед, не боятися змінити світ найкраще, не боятися сказати всьому світові про те, що ти бачиш, і не забувати, що твій інший погляд, можливо, може змінити цей світ. Дякую вам, Тетяна Васильівна, Марія. А усім нам бажаю небайдужості, інших поглядів, які змінюють світ на краще. Мене звати Василь Бозавлук, залишайтесь на телеканалі «Репортер». На все добре!